Вітаю вас в ефірі випуск найважливіших новин станом на вівторок, 10 жовтня. В студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Продукти харчування. Люди обурені. Ціни ростуть чи не щодня. Дефіцит коштів. Медикам та освітянам боргують зарплату. Бюджет громадських ініціатив. Містяни долучаться до розбудови рідного Мукачева. Родзинки краю. Вся краса Виноградівщини у 2-хвилинному ролику. Срібний мольберт. Мистецький конкурс триває. Дари осені. Учні представили композиції з різноманітних матеріалів. Обмеження на рух авіації у небі в районі Калинівки Вінницької області, де сталася пожежа на арсеналі з подальшою детонацією боєприпасів, скасовано. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. Вказано, що у районі надзвичайної ситуації виявлено та вилучено 2000 вибухонебезпечних предметів. Піротехніки проводять очищення місцевості від боєприпасів у 5-кілометровій зоні навколо арсеналу. Нагадаємо, 26 вересня близько 22:00 на військових складах населеного пункту Калинівка на Вінниччині сталася пожежа. Споживчі ціни в Україні у вересні зросли на 2%. У річному вимірі інфляція підскочила до 16,5%. Про це повідомила Державна служба статистики України. Згідно із її даними, з початку року інфляція досягла 10%, вийшовши за межі встановленого Нацбанком України цільового діапазону. Нагадаємо, Світовий банк прогнозує інфляцію в Україні на рівні 10% у 2017-му. Ціни на продукти харчування за останні кілька місяців зросли у середньому на 10-15%. Причому поетапне подорожчання харчів спостерігається як на ринках, так і в магазинах та супермаркетах. Як сприймають пересічні мукачівці витратні коливання, з'ясувала моя колега. Продукти харчування чи не основна стаття витрат сімейного бюджету будь-якої родини. Адже без їжі функціонувати людський організм просто не може. Мукачівці в один голос кажуть, ціни на харчі зросли. Не то слово піднялися, ціни дуже ся підняли, на вшитку. От була колись рис був 18 гривень, тепер 22-25. Що то? Життя. Я грошей не маю. У мене чоловік хворий, лікарства купляв, от іду з поліклініки, позирайте, у сумка пуста, лікарства. То, що вирощу, ото я їм. Почти, кроме крупи, яйця, більше ніч. Ну, олія. За такою, за рибу, за курицю і думати ні. От вирощу свиню та свинину. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркети дорого. Ціни піднялися, лише зарплата зменшилася. Зарплата, яка була, така є, ціни дорожають з кожним днем. Де що підходить? Де ціни які? Там ідемо, там купуємо. Росли на чудо. Що не може дійти, але як це сказали, що не судимо, питайте. А де іно молочко, а де аптека повна ту є, але повно. Зросли ціни, наші пенсії, ми нижчі і опущені. Я кажу, позирайте, як можна жити на такій мізерній пензії. То невиносимо. Подорожчали. Всюди. І в магазинах, і на базарі, всюди подорожчали. Кожний день вони, як не захожу, через 2-3 дні на гривню, на 2 дорожче. Більшість мукачівців купують харчі на ринках. Кажуть, тут дешевше, та й поторгуватися можна. Аби проаналізувати ціни на найнеобхідніші продукти, відвідали центральний ринок Мукачева, який у народі називають «зелений базар». Молоко по 10 гривнів. Сметана 70, а творог як дадуть, і сметану як дадуть. І зрана ціну держимо, а далі все, і задер давати. Масло на ринку можна придбати починаючи з 20 гривень і вище, залежно від виробника. Літрову пляшку олії – приблизно за 30 гривень. Домашнього виробництва – на 10 гривень дорожче. Ціни на курятину за останні 3 місяці зросли на 20%. Так, сьогодні кілограм філе коштує майже 100 гривень, гомілки – 60 гривень, стегно та бедра – 68-70 гривень за кілограм. На сьогоднішній день ціни на свинину м'яко 118,90, ребра – 107 гривень, наприклад, сало – 55. Яловичина 130 гривень, м'якоть 85 на кості м'ясо, і телятинка 150 гривень. М'ясо на опті підросло і в розниця пішло вверх. Ціна кілограма помідорів 25 гривень, огірків 20.
Перець від 25 гривень. Картопля коштує в середньому 8 гривень за кілограм. Капусту, кабачки і баклажани можна купити за 15 гривень. Цибуля тримається на рівні 9 гривень за кіло. Щодо вітамінів у раціоні, то яблука можна придбати за 15 гривень кілограм. Виноград від 20 гривень. Груші за 20-ку, а кілограм бананів у середньому за 25 гривень. Не змінилася ціна яєць. На даний момент у нас ціни не піднімалися, ціна стабільна. 2,20. На ринку все-таки дешевше, ніж у магазинах. Можна і торгуватися. А от ціна кілограму цукру знизилась приблизно на 2 гривні. Чого не скажеш про муку та крупи. Борошно піднялося у межах 50 копійок 1 гривні, трішки піднялися крупи на 1 гривню, ну то десь на протязі 2-3 днів. Макарончики деякі на 1 гривню піднялися, а так стабільно в основному. Жоден продавець так нам і не пояснив, чому зросли ціни на продукти харчування. Але факт залишається фактом. Звичайних людей це спонукатиме до економії на харчах і, як наслідок, на власному здоров'ї. Лише 2% науковців в Україні задоволені зарплатою. Чверть хоче виїхати. Про це свідчить дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». У той же час 55% вважають, що їхня діяльність фінансується частково, 35% – що взагалі не фінансується. Майже кожен четвертий розглядає можливість покинути роботу вченого на користь іншої діяльності. Основною причиною опитані називають незадовільний рівень оплати праці. Більше 40% взагалі вказують розчарування в розвитку української науки. Майже 30% респондентів розглядають можливість переїзду за кордон для здійснення наукової діяльності. Серед тих, хто замислюється про таку наукову еміграцію, більше вчених зі Львова, найменше з Одеси. На Хущині досі боргують зарплатню технічним працівникам тамтешніх закладів освіти. Якщо влітку заборгованість таки ліквідували завдяки підтримці області та власним залишкам, то до кінця року ситуація взагалі загостриться. Як вирватись із боргів і звідки взяти кошти для технічних працівників – питання. З'ясовувала усе Вікторія Василинець. На Хущині технічним працівникам навчальних закладів знову боргують заробітну плату. Цього разу за один місяць – вересень. Проблема з оплатою праці техпрацівникам у поточному році постає в районі вже вдруге. За вересень ми не отримали ще. Нагадаємо, з 1 січня 2017-го вони переведені на фінансування місцевих бюджетів. Через це і виникла проблема. На превеликий жаль, стан справ не дуже добрий. Ми не розраховували на таке переведення з 1 січня 2017 року і не були готовими до цього. А навіть якби і були готовими, то хочу запевнити усіх, що не маємо змоги профінансувати ці видатки у такому розмірі, у якому вони лягли на наші плечі. Якщо влітку погасити заборгованість із виплат заробітної плати районній владі вдалося, то зараз взяти гроші просто нема звідки. Всі вільні залишки, усі надпланові надходження, які ми мали станом на перше півріччя 2017 року, були спрямовані нами на забезпечення виплати заробітних плат. Обласний бюджет підставив нам своє плече, було так само передано відповідну субвенцію на виплату заробітної плати техпрацівникам у розмірі 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день про якісь додаткові асигнування мова йти не може. Голова РДА додає, напругу зняли всього-навсього на один місяць. З настанням осені проблема назріла знову, залишатиметься вона і до кінця року. А сума заборгованості сягне 18 мільйонів гривень. Технічні працівники шкіл проінформовані про такий стан справ, керівництво шкіл так само проінформоване. І поки що ми очікуємо на стабілізаційну дотацію, яка повинна надійти до обласного і потім, як наслідок, до районного, Хуського районного бюджету десь на початку, в середині листопада поточного року. До прикладу, у Рокосіївській ЗОШ 32 технічних працівників. У кожного мінімалка на папері, на руки менше, а зараз не мають і того. Нам пояснення дали таке, що у бюджеті освітня наша сфера недофінансована приблизно на 22 мільйони гривень. І так як йдуть різні статті фінансування для педагогічних працівників і зовсім по другій статті фінансуються технічні працівники, то й виникла така проблема, що технічні працівники, іде в них затримка із виплатою зарплати зараз на один місяць.
Директор школи каже, у штатному розписі техпрацівників офіційно називають адміністративно-господарський та навчально-допоміжний персонал. Сюди входять заступник директора з господарської частини, практичний психолог, соціальний педагог, педагог-організатор, завідувач бібліотекою, медсестра, секретар, лаборант, робітники, прибиральниці, кухарі, комірники, кочегари та охоронці. Усі ці люди наразі працюють за дякую. Я працюю вже багато років, і бібліотекарі завжди відносилися, я вже за бібліотекарів скажу, відносилися до освіти. Йшли на атестацію в інститут удосконалення. Зараз бібліотекарів перевели на районний бюджет як допоміжний персонал. Комунальні послуги ми змушені платити кожен місяць, а треба ще жити. Треба харчуватися, щось купити. Ні, аванс нам не дали, нам не треба жити. Працівники школи, як один кажуть, краще податися на заробітки за кордон, ніж залишатися вдома без грошей. Тоді хоч якась впевненість у завтрашньому дні з'явиться. Погасити заборгованість на Хущині обіцяють наступного місяця. Та чи вийде ліквідувати проблему раз і назавжди, запевнити ніхто не може. А з нового року на технічних працівників чекає ще одне випробування. На Хущині планують скорочення. Від такої проблеми страждають не тільки працівники галузі освіти і не лише на Хущині. Медики Міжгірщини теж без зарплат. Люди скаржаться, що вже кілька місяців не можуть отримати свої чесно зароблені кошти. Про причини затримки виплати грошей та терміни погашення заборгованості моя колега Яна Шершун далі. Цими днями на гарячу лінію телеканалу М-студіо надійшло повідомлення про те, що медикам на Міжгірщині вже другий місяць не виплачують заробітну плату. На камеру люди говорити не забажали, а тому по підтвердження чи спростування інформації ми вирішили звернутися до керівництва лікувальної установи. Керівництво районного сектору охорони здоров'я факт затримки виплат заробітної плати працівникам підтвердило. Проблема є, вона виникає не вперше, проте від лікувальної установи це не залежить. У бюджеті немає коштів. Так, в районі, як і в області, існує проблема щодо фінансування або забезпеченості заробітної плати. Така проблема є і в охороні здоров'я Міжгірщини. Станом на сьогодні, тобто заборгованість існує по заробітній платі за вересень місяць. За серпень місяць розраховано 100% перед працівниками. Про дефіцит в бюджеті було відомо ще в кінці минулого року, тоді, коли його формували. На жаль, недостатньо коштів для забезпечення всіх виплат, соціальних виплат, які передбачені бюджетом, так як бюджет ізначально був закладений трохи з дефіцитом, плюс підняття заробітної плати, і це всі фактори, які впливають на збільшення видатків для заробітних плат, і відповідно до цього район наш дотаційний. Зі слів Василя Юрика, вплинули на дефіцит бюджету і дії держави в лісовій галузі, а саме перенаправлення податків з місцевих рівнів на Київ. Причому зробили це вже після формування бюджету району. Проте навряд чи громадян влаштовують якісь високі розмови про недорахування чи нестачі в районних розрахунках. А тому їх цікавить, коли ж очікувати свої зароблені кошти. В районі коштів таких немає, тому ми лише сподіваємося на підтримку обласної державної адміністрації, ради, так і спеціалізованих міністерств. Чітких термінів погашення заборгованості в районі не називають, оскільки все залежить від надходження субвенції від держави. Це може бути завтра, а може і через 2 місяці. Як вижити людям в цій ситуації – питання. Закарпатська митниця ДФС спрямувала до держбюджету майже 3 мільйони гривень. Доведені Міністерством фінансів України індикативні показники виконано на 120%. Бюджет додатково отримав 509 мільйонів гривень, інформує Станіслав Балуєв, виконувач обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС. Варто зазначити, що порівняно із січнем-вереснем 2016 року фактичні надходження зросли на 39%. Нагадуємо, що законодавством передбачено зарахування до спеціального фонду обласного бюджету на розвиток автомобільних доріг загального користування 50% перевиконання загального обсягу щомісячних показників надходжень митних платежів. І з початку року на ці цілі вже перераховано 207 мільйонів гривень.
«Укравтодор» з'єднає Львів з Будапештом через КПП «Дейда». У прес-службі вже заявили про те, що спільно із Світовим банком почали підготовку «Prefacability Study» проекту будівництва дороги першої категорії. За планами, вона стане основною артерією для експорту українських товарів України, Східної та Південної Європи та транзитним коридором міжнародної торгівлі через Україну із Білорусі та країн Прибалтики до країн Східної та Південної Європи, а також забезпечить стале сполучення Закарпаття із іншими регіонами України. В «Укравтодорі» зазначили, що новий автобан скоротить час дорозі через складний гірський рельєф до 2 годин. Згодом новий автобан Львів-Мукачево планують поєднати зі словацьким автобаном R2, що забезпечить його зв'язок із системою швидкісних доріг Словаччини, Чехії, Німеччини, підкреслили в агентстві. Обережно кір. Закарпатські медики прокоментували щодо цього захворювання на Закарпатті. Наразі найскладніша ситуація в Одеській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Окрім того, в сусідній Румунії також спостерігається підвищення кількості випадків захворювання. Наразі на Закарпатті зафіксовано вже 116 таких випадків, тоді як у минулому році не зафіксували жодного. Для профілактики проводять масову вакцинацію. Щотижня щеплять близько 1500 дітей, як зазначив головний позаштатний педіатр департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Михайло Радь, вакцина хороша і дуже якісна. Країна-виробник – Бельгія. Україна та Угорщина співпрацюватимуть у питаннях боротьби за ЧОЕС. Країнам Центральної та Східної Європи потрібно спільно боротися з поширенням африканської чуми свиней. У цьому контексті доцільно запровадити формат регулярних багатосторонніх міжнародних консультацій. Про це заявив голова Держпродспоживслужби Володимир Лапа. Поширення вірусу АЧС актуальне для багатьох країн Східної та Центральної Європи, тому було б доцільно напрацювати формат багатосторонніх зустрічей за участю усіх зацікавлених у вирішенні цієї проблеми країн, заявив Лапа. Також, за його словами, було домовлено у найближчій перспективі організувати переговори спеціалістів Держпродспоживслужби та компетентного органу Угорщини із залученням представників Головного управління Держпродспоживслужби у Закарпатській області, під час яких сторони проаналізують ситуацію за час на кордоні Закарпатської області, України та Угорщини зможуть підкреслити спільні дії для врегулювання найбільш нагальних проблем. Бюджет громадських ініціатив цього року запровадили в Мукачеві. Він дає шанс усім місцевим жителям долучитися до розбудови рідного міста. Шляхом голосування містяни обирають проекти, які будуть реалізовані наступного року за кошти місцевого бюджету. Один із них – облаштування території для дозвілля та відпочинку дітей та дорослих у сквер-парку Набережна Валенберга. Детальніше про ідею створення мультиспортивного майданчика розкаже Ірина Ковальчук. Ось ця занедбана територія між набережною річки Латориця та вулицею Валенберга в Мукачеві була колись міським сквером. Пам'ятаю цей парк таким, який ще був, коли це був парк, дійсно дитячий автомайданчик. Перші дорожні знаки, перші моя їзда на дитячому автомобілі відбувалася саме в цьому парку. І тому цей парк має дійсно таку історію значиму для міста Мукачево, в плані того, що це була завжди прекрасна така відпочинкова рекреаційна зона. Пам'ятаю ще в часи свого шкільного дитинства. Тут був майданчик для навчання маленьких дітей дитячого віку, зовсім маленьких, правилам дорожнього руху. В архівах проходить як сквер міський. Тобто він існував, це я дивилася в архіви за 60-ті роки, 50-ті, тобто він існував ще дуже давно. І зберегти цей парк, я вважаю, що для нас, нам дуже потрібно для того, щоб зберегти ще привабливість самого Мукачева для туристів. Необхідність облаштування паркової зони підтримують чимало батьків, які проживають у центральній частині міста. Ми живемо в центрі міста, але, ну, в принципі, з дітьми піти нема куди. І от якби ця ідея, яка возникла, у нас у багатьох різні діти, різного вікової категорії. І якби ми старалися якби воплотити в цьому проєкті, щоб кожна вікова категорія була зацікавлена проводити тут час. Як сім'ї з маленькими дітьми, так і дорослі. Щоб підлітки мали змогу не тільки в парку Перемоги кататися на роликах, на скейтах, а і саме і в цьому парку. Ідея створення мультиспортивного майданчика сподобалась і жителям інших мікрорайонів міста.
Проблема, що дітям немає куди дітися. Діти багато часу проводять біля планшетів, біля ноутбуків, біля мобільних пристроїв. І тому саме мета цього створення цього мультиспортивного парку дозволить дітям більше проявити себе в спорті. Знаємо, що багато діток мають велосипеди, мають скейтборди, мають ролери, але в нашому місті немає пристосованих майданчиків для цього. І тому тут разом з батьками вони зможуть проявити себе у різних видах спорту, проводити змагання. Ця відпочинкова паркова зона була прекрасною територією для проведення спортивних змагань, змагань з велосипедів, з пробігу. Тут би могли займатися діти, займатися скейтбордами, іншими активними видами спорту. Завдяки реалізації цього року у Мукачеві бюджету громадських ініціатив, ідеї облаштування території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих у сквер-парку Набережна Валенберга отримала шанс на життя. Потенціал у парку дуже великий, не використовується, тому є ідея зробити гарне місце для відпочинку та дозвілля мукачівців. 798 тисяч для цього парку – це мінімально, що ми змогли зробити. Ну, для міста це є невеликі кошти. Проект дає можливість всім мукачівцям долучитися до розбудови рідного міста. Шляхом голосування містяни обирають проекти, які будуть реалізовані наступного року за кошти місцевого бюджету. Так, цього року на розсуд робочої групи представлені 15 громадських ініціатив, з яких пройшли 12. 15 жовтня має бути знову засідати робоча група. Ми ще раз передивимося подані проекти. Там два проекти збігаються. Якщо автори погодяться, то, можливо, вони будуть об'єднані. Якщо ні, міськвиконком проведе оціночну експертну роботу з визначення реалістичності цих проєктів, маю на увазі відповідності бюджетного фінансування і їх то, що подали. Кожна людина може проголосувати як через сайт, через електронну реєстрацію, або через СНАП. Голосування стартуватиме 1 листопада 2017 року і триватиме до 15 листопада. Мистецький конкурс «Срібний мольберт» триває. Перед власним початком виконання практичних завдань сьогодні учасники «Срібного мольберту» відвідали мистецькі заклади міста. А також згодом для них провели екскурсію містом, щоб підготуватися і обрати для себе локацію для стану конкурсу із пейзажем. Шукали натхнення для себе митці в майстерні народного художника України Володимира Микити. Як усе відбувалось, знає моя колега. Срібний мольберт – конкурс, що вже другий рік поспіль збирає юних митців з усієї України в Ужгороді. Вони творять мистецтво і водночас борються за першість. І вже завтра стартують основні етапи конкурсу, та перед тим його учасники знайомляться з містом. Звав себе Будапешті. Тоді землі Закарпаття, вони входили до складу Австро-Угорської. Мистецькі крамниці, музеї, старовинні вулички міста, архітектурні пам'ятки, набережні. Знайомляться та водночас придивляються, де ж завтра розмістять свій мольберт. Олена, учасниця конкурсу з Києва, каже, Ужгород вражає. Досі не вирішила, що зобразить на полотні. Ну, звісно, не те, що я поклала око, але ще не вирішила, що я точно буду малювати. Скрізь є пейзаж, головне вміти помічати. Ознайомились юні таланти із творчістю закарпатських митців. Зокрема, побували в музеї іменитого художника Володимира Микити. Побачили як ранні, так і зовсім нові твори. Дуже багато якихось ярких робіт. Інтересно порівняти різні пейзажні школи, різні просто живописні школи, просто ознайомитися з творчеством, ну, тих, хто там ще не бачив, ще вживу познайомитися, пообщатися з художниками. Це теж вдохновляє і як-то створює таку атмосферу і настроєння, щоб теж щось таке створювати. Окрім того, мали нагоду побувати і в майстерні художника, в місті, де народжуються портрети, натюрморти. Митець та водночас член журі конкурсу не скупиться на поради. Хотілося, щоб вони і в новому напрямку якусь мали таку фундамент, розумієте, переходу. І таким закономірним переходом від академізму до модерну. Ну, а вже завтра на учасників конкурсу чекає насичений день. Вони нарешті візьмуть в руки пензля та почнуть писати. Перший етап срібного мольберту – традиційно пейзаж. Тож, успіху юним талантам. Аби показати усю красу Виноградівщини, півроку команда спеціалістів працювала над створенням рекламного промо-ролика. У двохвилинному відео показали гастрономічні, історичні, культурні та етнографічні родзинки краю. Що з цього вийшло та якими ще способами планують розвивати туризм у Виноградові – далі у сюжеті.
Днями у Виноградові презентували перший туристичний промоційний ролик, де показано всі найвизначніші місця краю. Сьогодні ми презентуємо перший відео-промоційний туристичний ролик про Виноградівщину туристичну. Свого роду мистецький фільм, не художній, не документальний, або і художній, і документальний, але той, який показує в 2 хвилини коротко основні туристичні принади, основні туристичні родзинки Виноградівського району. Продемонстрували сьогодні не лише оригінальний відеоролик, а й інші можливі варіанти. Кажуть, робота хоч і клопітка, проте необхідна для розвитку туризму. Працювали ми над промороликом десь півроку. Це, власне, інтенсивна робота. Зйомки, сценарій. Також оголосили на презентації і новий туристичний слоган краю. У ньому вирішили показати гастрономію, історію, культуру, етнографію Виноградова. Слоган складається з 3 частин. Він досить довгий, але він несе в собі таке змістове навантаження. Виноградівщина – це варто побачити. Виноградівщина – це варто відчути. Виноградівщина – це варто спробувати. Під час презентації для гостей були представлені картини місцевих художників. Мистецькі твори років, 100 років, за 200 років тому ми маємо явне представлення на експозиціях картин. Це свого роду також туристична реклама нашого краю. Гості таким результатом задоволені і готові до співпраці та допомоги. Дуже вам дякуємо, будемо долучатися і ми до роботи з вами. Будемо старатися щось пропонувати. Обіцяють працювати над існуючою проблемою в краї – розвиток приватних садиб, що в свою чергу має збільшити кількість туристів. Найголовніше в нас зараз ми зустрічаємося з проблемою влітку, коли нема куди поселити туристів. Тобто приватні садиби повинні розвиватися, туристичні готелі, тому що що показати на Виноградівському районі є. Безумовно, це розвиток приватний, маркування маршрутів, екскурсійні тури – це є перспектива показати Виноградівщину туристичну. Пообіцяли, що подібні ролики створюватимуться кожної пори року. І навіть планують запустити проект, в якому передбачається знімати окремі промоційні ролики для кожної туристичної родзинки. Учора, 9 жовтня, на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону виявили іноземця, який, ймовірно, незаконно перебував на території України. Військовослужбовці зупинили автомобіль марки «Мерседес Спринтер» під керуванням громадянина України. Разом із водієм в автівці був 34-річний чоловік. Він надав внутрішній паспорт громадянина Нігерії. Документів, які підтверджували законність його перебування на території України, іноземець не мав. Контрабанда на КПП «Тиса». 2 крадені Віталії мотоцикли та зброя. Інформацію про незаконний багаж отримали від Служби безпеки. 47-річний чернівчанин на мікроавтобусі «Мерседес» намагався перевезти на територію України мотоцикли, кажуть у прес-службі Чопського прикордонного загону. Як пізніше з'ясували, відповідно до бази даних «Інтерпол», один із транспортних засобів перебуває у міжнародному розшуку як викрадений на території Італії кілька днів тому. У результаті проведення огляду автобуса прикордонники разом із фіскалами виявили ще й 5 пістолетів та арбалет. Виставка «Дари осені» відбулася в Мукачівській спеціалізованій школі 1-3 ступенів номер 16. Учні навчального закладу охоче долучилися до неї, представили композиції з різноманітних матеріалів – шишки, жолуді, каштани, листя та інше. Все майстрували власними руками. Експонатами милувався Євгеній Пасічник, який готовий ділитися враженнями. На шкільній виставці у Мукачівській спеціалізованій школі 1-3 ступенів номер 16 представлені вироби ручної роботи, виготовлені із підручних матеріалів на осінню тематику. Виставка робилася із природничих матеріалів. Це наші овочі, фрукти. Одним словом, якщо узагальнити, то це є дари осені. Ну, по тематиці виставки ви можете бачити, що діти підготували різні композиції з квітів, поробок природничого матеріалу, що є дуже цінним. Створюючи композиції, діти працювали в різних техніках та використовували різноманітні матеріали. Але всі роботи об'єднувало одне – бажання щось зробити, показати себе та проявити креативність. В виставці взяли діти всі, учні всіх класів, це із 1 по 11 включно. Всі, без винятку. Педагоги кажуть, такі виставки проводять у навчальному закладі регулярно. Перш за все для того, щоб розкрити таланти у школярів. Я сьогодні зробив хатки з арбуза, кущик із яблука, винограда і капусти. І мені допомагав
мама. Ідею ми вирішили цілим класом, що буде в нас дві корзини, одна овочева, друга фруктова. І в одну і в другу ми вмістили весь якби асортимент, що росте кожного вдома. Корзина робилася недовго, ми цілим класом її позбирали. Я сама це зробила, я зробила підкову із насінням. Я зробила зробила з картону підкову та обмотала її мотузкою та наклеїла насіння. Усі роботи заслуговують на увагу, адже в кожну композицію дитина вклала частинку своєї душі та продемонструвала своє бачення прекрасного. Знай наших, закарпатець виграв турнір в Угорщині, впіймавши 17-кілограмового коропа. Зловлену рибину за умовами змагань відпустили. З таким уловом чоловік посів перше місце у турнірі. На цьому у мене все. Що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся із анонсу. В Волині розпочався період реву. Робота із сім'ями. У Мукачеві пройшов духовний семінар. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей!